Ну і що, я нагадую, 5000 гривень у нас є від Антона Мовчана. Зараз, будь ласочка, ніхто не ходіть перед камерами, щоб всі побачили і онлайн, і офлайн, і нехай це станеться. Я думав, ти не цей. Я думав, ти не наважишся. Дякую всім батькам. Дякую. Дзюнько, розкажи, як воно? Як воно побувати в Франції? Ні, перший раз тяжко описати. Ну, ти... Це схоже на французький поцілунок чи є? Та вроді. А присмак французького худога є? Круасанчик відчув, чесно. За рубль 2, за євро 20. А що ти відчула? Що я відчула? Безкінечну вдячність всім людям, які донатять на ЗСУ в ці дні. А я, знаєте, що відчув? Жаль тих людей, які дістали тільки телефон, а ви поцілувалися. Сука, я не зняв!